Годину тому бомба знищила Кремль. Президент вводить протокол «Фантом». Усієї нашої організації зреклися. Мені наказано вести вас у Вашингтон, де вибух у Кремлі повісять на вашу команду. Якщо ви не втечете, напавши на Бранта і на мене. Якщо когось із ваших спіймають, їх затаврують як терористів, які хочуть спровокувати ядерну війну. І що робити далі? Є місія, якщо погодитесь її виконати. У грудні. Ну, і який план? Усвідомте неможливе. Том Круз. То хто ж ти такий, Бранд? У кожного є свої секрети. Чи ні, Ітан? Так, запам'ятай. Блакитний – це клей. А коли червоний? Смерть. Ти так не піднімися! Ох, і підтримка! Місія неможлива. Протокол «Фантом» з 15 грудня у кіно. У нас унікальна підготовка і висока мотивація. Наші спеці здатні протистояти будь-яким контрзаходам. Та наш загін несе хаос. Час розпустити. Місію неможливо. Те, що ти зараз кажеш, дуже важливо. Де Ітан Гант? Я чув, він вистежує синдикат. Тоді чому ЦРУ так і не знайшло нам ніякої інфи про синдикат? Дати офіційну версію чи правду? Ми з вами не знайомі, так? Пішли зі мною. Улітку. Бенджі. Ітан, де ти є? Синдикат існує. Це нація ізгоїв, яка вміє все, що й ми. Це антимісія. Вони вдарять по нас усім, що мають. Ви готові? Це може виявитися нашою останньою місією. Йти до кінця. Який у нас план? Ти хочеш знищити синдикат? Це неможливо. Ти можеш їй довіряти? Коли топлять, хапайся за соломинку. Ти пристебнувся? Яка вже різниця? О, мужики, що я пропустив? Том Круз. Ітан? Бенджі, відчини двері! Відчини двері! Я намагаюсь! Господи! Де ті двері? Місія неможлива. Нація ізгоїв. З 6 серпня. Ваша місія. Якщо ви погодитеся її виконати. Цікаво. А ви хоч раз відмовлялися? Настає кінець, якого ви так боялися. І вся кров на ваших руках. Це наслідки
ваших добрих намірів. У Берліні тобі довелося зробити вибір. Одне життя або мільйони. А тепер світ у небезпеці. Це операція ЦРУ. Якби він повернув плутоній, ця розмова була б зайва. Загинула б уся команда. Так, загинула б. Та це їхня робота. Ти не розумієш, у що вплутався. Краще відступи. Прошу, не роби мене своїм ворогом. Скільки разів уряд зраджував Ганта? Кидав його, відмовлявся від нього. Рано чи пізно людині уривається терпець. Ітан, ми не такі. Може, настав час змінитися. Ну, як він? Ти ж знаєш, і там не змінюється. Що він робить? Тобі краще не знати.